Вітаємо, друзі! Це «Вечірній прайм», у студії я, Севгіль Мусаєва. І незважаючи на те, що в нас добігає кінця липень, цього року літо спекотне не тільки у сенсі прямому, але у сенсі переносному. Це політично активне літо і в тому числі у міжнародній політиці. Власне, сьогодні і будемо обговорювати це із гостею нашої сьогоднішньої студії. Я рада тебе представити. Світлана Заліщук, колишня народна депутатка України, блоку Петра Порошенка у 2014-2019 роках. Світлана працювала радником прем'єр-міністра Олексія Гончарука із міжнародних питань, а потім у офісі віце-прем'єра з євроатлантичної інтеграції Стефанішиною. І остання твоя посада – це радник голови правління компанії НАК «Нафтогаз України». Компанія, яка останній, напевно, місяць не сходить зі шпальт газет, тому що дуже багато речей, дуже багато подій трапилося навколо «Нафтогазу». І про це ми, власне, сьогодні поговоримо, але і також не залишимо без уваги питання і Кримської платформи, і можливого візиту, точніше, вже неможливого візиту, а візиту, який точно відбудеться наприкінці серпня 2021 року, візиту президента Володимира Зеленського і його зустрічі із президентом США Байденом. Власне, основна тема нашого ефіру – це все ж таки події навколо Північного потоку-2. І я знаю, що для тебе це тема, насправді, не та тема, якою ти почала займатися відносно нещодавно. Тут би я, напевно, почала з відео, яке ми знайшли. Це архівне відео, 2019 рік, Мюнхенська безпекова конференція. Наскільки мені не зраджує пам'ять, на той час ти була ще народною депутаткою. І прошу режисерів підготувати це відео. My question is about something that you referred already in your speech, and it's about Nord Stream 2. Economist issued just a magazine with a lead article saying that Nord Stream 2 is making less secure Ukraine, Poland and Baltic states. Also, it undermines the energy security of European Union. Also, it gives the biggest stick to Russia to threaten Western Europe. And also, it saw discord amongst NATO allies. The article is titled Nord Stream 2 is a trap and Germany has fallen into it. My question is, don't you see, Madam Chancellor, that Nord Stream 2 is playing the role of the little green man, but in an energy sphere? Ukraine needs to remain a transit country. All of the other gas pipelines, Yamal, for example, through Poland and Belarus, will not be sort of stopping anyway because of that. And all of the other pipelines that were used have not led to a situation where Ukraine was completely cut off. And also we have Turk Stream 1 and 2 with 255 billion cubic meters of gas capacity. People don't talk about it that much, but that provides gas to the south of Europe. So this is why we were looking at this compromise and decided agreed on this compromise. I think it's right for Europe to have sovereignty over the diversity of its energy supply. That's not only an economic issue, but it's also a political issue. Europe cannot have an interest in cutting off all relations with Russia, which is why I'm going to pursue a kind of policy, but I know it's a controversial one, which I understand. I pursue a kind of policy which is tough on the one hand. I think President Poroshenko can confirm that. On the other hand, he's obviously a bit unhappy with me because of Nord Stream. But as I said, I promise him. Повертаючись на 2 роки назад, на той час ця відповідь канцлерки Ангели Меркель тебе здивувала і особисто її позиція стосовно Північного потоку?
Жодним чином не здивувала. Більше того, її позиція от 2 роки тому трошки вже пом'якшилась попередньо з тим, яка вона була там, наприклад, 3 чи 4 роки тому. Бо з самого початку канцлер Меркель навіть не хотіла визнавати, що ця труба є винятково політичним проектом. І на всіх публічних майданчиках вона говорила, це винятково економічний проект. Якщо ви чули, під час цієї розмови вона згадала про те, справді це не лише економічний проект, він також політичний. Наша позиція, позиція України, позиція Польщі, Східної Європи полягає в тому, що це винятково геополітичний проект. Чому? Тому що українська газотранспортна система, вона прокачує на сьогодні 40 мільярдів кубічних метрів газу. Насправді наша система, пропускна її здатність, може бути втричі більшою. Водночас Північний потік-2 – це 55 кубів на рік. Дуже проста математика, беремо калькулятор і рахуємо, що насправді цих 55, 40 плюс 55 – це легко те, що може Україна транзитувати через свою територію. Тому ми говоримо про те, що Путін взагалі почав цей проект винятково задля того, щоб піти в обхід України і таким чином створити додаткові важелі гібридної агресії проти України. Так, ми про це також поговоримо обов'язково. А можеш пояснити свою мотивацію займатися цим питанням? Тому що ти вже присвятила йому, для тебе ця тема була важлива ще 2 роки тому. А зараз вже, коли сталася пожежа, і ти її зустріла у статусі радника голови управління Нафтогазу саме з цього питання. Але просто цікаво дізнатися особисту мотивацію займатися Північним потоком-2 і усім можливим, щоб цей проект не реалізувався. Це професійна мотивація і громадянська мотивація. Не секрет, що ми прийшли в парламент у 2014 році, і тоді було дуже багато викликів там в антикорупційній сфері, безумовно. Але один з викликів – це була міжнародна сфера. Тому що до 2014 року Україна не була суб'єктом. Україна говорила не голосом, а субтитрами російського Кремля, насправді. Так? Тому тоді вироблялася українська дипломатія, український голос на міжнародних майданчиках. Я працювала в Комітеті закордонних справ. Це було, зокрема, наша робота, в тому числі боротися проти Північного потоку, тому що це, безумовно, суперечить інтересам України, нашим енергетичним інтересам, нашим безпековим інтересам. Але хочу зауважити, не тільки я цим займалася. І зі мною разом в Комітеті закордонних справ, енергетики, європейської інтеграції було, я би сказала, добрий десяток депутатів і депутаток, які були дуже активними в протидії Північному потоку. 067 634 61 30 – це телефон студії. Ви можете телефонувати, ставити свої питання Світлані. Вони можуть стосуватися, в принципі, різних аспектів, але цікаво все ж таки почути її думку фахову щодо Північного потоку. Тим більше це дійсно стало темою тижня. Що саме стало темою тижня? Це документ, підписаний між Вашингтоном та Берліном, який не є міжнародною угодою і формально, якщо так казати чесно, навіть не присвячений Північному потоку-2. Я хочу зачитати його офіційну назву. Це спільна заява США та Німеччини про підтримку України, європейської енергетичної безпеки та наших кліматичних цілей. Тобі не здається дивною ця назва, зважаючи на той перелік пунктів, які знаходяться у цій спільній заяві? Насправді, якщо поприбирати звідти якісь формальні речі, ті заяви, які Америка чи Німеччина робила упродовж останніх 7 років, то ви побачите, що новим і єдиною сутністю це все ж таки є Північний потік. І ціль цієї заяви була публічно між 2 країнами погодити або схвалити продовження і завершення будівництва цього проекту, водночас запропонувати певний такий формат, в рамках якого далі Сполучені Штати, Німеччина, Україна, Європейський Союз, Польща будуть виробляти для того, щоб не дати можливість нібито Путіну зловживати цією трубою. Чи є у цьому документі дійсно підтримка України, про яку ці сторони заявляють? В чому вона полягає? І якщо ти можеш, поясни, будь ласка, в чому все ж таки не полягає підтримка України, в чому усі ці пункти, які нібито є достатньо нормальними для України, не є насправді вигідними і фактично знищують нас як країну-транзитер.
Ну, насамперед, мені цей документ дуже нагадав Будапештський меморандум. Наші глядачі пам'ятають, що це 1994 рік, коли Україна добровільно відмовилася від ядерної зброї. І в обмін на це великі держави дали нам гарантії щодо нашої безпеки, раптом щось трапиться. Мені здається, що цей документ дуже сильно, багато людей порівнює його так з Будапештським меморандумом, дуже сильно нагадує його. Чому? Тому що він не має жодної юридичної сили. По суті, у нашій дискусії з німцями чи з американцями ми говоримо, дивіться, сьогодні німецький уряд зробив якусь політичну заяву, підписався під цим папірцем, але завтра будуть вибори, буде абсолютно новий уряд. Ми не знаємо складу цього уряду. Ми не знаємо, яка буде політична воля нового канцлера. І теоретично новий канцлер може знехтувати абсолютно цією заявою, яка була підписана між президентом США та канцлером Німеччини. Це перше. Тобто от юридичної бази в цьому документі немає. Друге, ті запевнення в безпеці, які тут прописані, вони дуже ефемерні. Вони не дають жодної конкретики. Німеччина зі свого боку говорить, вона каже, якщо Путін раптом захоче використати газ як зброю і почне, наприклад, газову війну, чи буде зловживати своїм монопольним становищем, ми, як Німеччина, на національному рівні будемо використовувати інструменти протидії. Але які інструменти протидії? Німеччина про це не говорить. Більше того, я знаю, що в офіційних переговорах так само цієї конкретики достатньої не було. І це є проблемою, тому що це означає, що новий уряд може інтерпретувати, по-перше, що означає Путін використовує це як зброю, де це зловживання, а де міра не зловживання, так? І які саме інструменти Німеччина зможе використати? Ну, вони кажуть нібито про санкції. Про санкції, але які санкції? Наскільки вони будуть болючими? І яким чином вони зможуть допомогти Україні в ситуації, коли в нас буде, наприклад, брак цього газу, так? Або ми не зможемо підтримувати належний тиск в трубі, а значить не зможемо забезпечити нормальний транзит цього газу через територію України до Європи. Таким чином, кожну з цих, умовно кажучи, речень, заяв, які викладено в цьому документі, вона не витримує жодної критики. Власне, тому Україна не підписалася цією заявою, попри певні запевнення, прохання чи тиск, не знаю, публічний, непублічний, так? І я вважаю, що це єдина правильна позиція України, тому що Україна поводиться як суб'єкт, і навіть незважаючи на те, що найсильніші країни цього світу хотіли би, щоб ми підтримали цю заяву, ми кажемо, ні, вибачте, це не в наших інтересах, і ми будемо продовжувати протидію проти Північного. Але якщо згадувати про те, як ця угода з'явилася, ми знаємо, достеменно знаємо, що текст угоди привезли до Міністерства закордонних справ ввечері у середу і просто вирішили її погодити. Тобто ця угода укладалася без участі України, без жодної участі українських дипломатів. Тобто єдине, що могла зробити українська сторона, це погодити текст угоди. Ну, хіба це може свідчити про суб'єктність країни, з якою просто про яку домовляються ось таким чином? Коли я говорю про суб'єктність, я маю на увазі суб'єктність у тому політичному, геополітичному виборі, який ми робимо. І в цьому сенсі дуже важливо. Будапештський меморандум показав, що ми були надто чутливими до порад наших американських тоді друзів, британських друзів, російських братів, в лапках. І ми відмовилися від зброї, чуючи про те, що вони готові нас підтримати. Так само можна говорити про Мінські угоди в 2014 році, коли вони були підписані, розуміючи всю трагічність ситуації і критичність моменту, коли Порошенкові треба було зупинити війну, але я все одно вважаю, що німці, французи недостатньо зробили задля того, щоб ці Мінські угоди були більш вигідними для України. Тому сьогодні, говорячи ні, це теж прояв суб'єктності. А щодо самої позиції переговорної, насправді я повинна сказати, що Україна, президент Зеленський їздив в Німеччину, і вів переговори з Меркель. І ми приїжджали
дуже з конкретними пропозиціями і баченням того, яким чином можна системно вирішити ситуацію з «Північним потоком-2» для України, для Європи, для Німеччини в такий спосіб, щоб знайти спільне рішення. І рішення, яке буде відповідати законодавству, духу солідарності того ж Європейського Союзу і буде відповідати інтересам безпеки всіх учасників енергетичного ринку. Ти говорила, що українська сторона була під тиском публічним та непублічним. Можеш нагадати, якщо це можна зробити, під яким самим тиском, хто саме перебував і чи була ця тактика фактично вдалою, якщо говорити? Ну, я думаю, якісь речі залишаються в дипломатичних мемуарах, і все ж таки ми говоримо про те, що сьогодні Україна перебуває в переговорах. Попри цю заяву, попри нашу незгоду з цією заявою, США, Німеччина – наші стратегічні партнери. І ми будемо з ними далі говорити, щоб з одного боку протидіяти трубі, а з іншого боку домагатися позитивного результату вирішення, системного вирішення оцієї ситуації. Тому я би не хотіла зараз там показувати пальцем і, умовно кажучи, зосереджуватися на тому, хто там хто на кого тиснув. Я думаю просто, що це буде зменшувати маневр для наших переговорів. Ми повинні бути дипломатами. 067 634 61 30 – це телефон студії. Я хотіла би, щоб режисер підготував відео безпосереднього керівника Світлани Заліщук. Юрій Вітренко минулого тижня був якраз у Сполучених Штатах Америки, де зробив заяву фактично у день підписання цієї угоди, у день того, коли з'явилася ця спільна заява двох країн. Прошу поставити, будь ласка, це відео, щоб наші глядачі змогли його побачити. Україна продовжує свою боротьбу проти Північного потоку-2. У нас відбувся дуже вдалий візит в Сполучені Штати. Ми зустрічалися з провідними конгресменами і сенаторами, то ми продовжували пояснювати позицію України, що цей проект «Північний потік-2» несе критичну загрозу для безпеки України і всього регіону. І ця позиція, вона зустрічає розуміння з боку Конгресу і Сенату як однієї з ключової гілки влади в Сполучених Штатах. Конгресмени і сенатори поділяють нашу занепокоєність щодо того, що цей проект є реальною загрозою для безпеки України. Вони поділяють нашу занепокоєність, що цей проект несе корупцію в Європу, він розділяє Європу. І це, в свою чергу, теж становить загрозу для всього світового порядку. І вони готові підтримувати нас, Україну, на нашому шляху боротьби проти цього проекту. Саме тому ми вважаємо цей візит дуже вдалим. Ми уважно прочитали спільну заяву американської адміністрації і німецького уряду. Ми бачимо, що ті проблеми і ті виклики, які стоять перед Україною щодо насамперед безпеки України, вони залишаються поки принаймні без відповіді. Тому ми продовжуємо пояснювати, що доки Росія, Путін використовує газ як геополітичну зброю, до того часу американські санкції без жодних винятків мають бути застосовані, зокрема по відношенню до Nord Stream AG і інших ключових учасників цього проекту. Дякую. Я не просто так показала на початку нашого ефіру відео, архівне відео 2019 року. Тобто «Північний потік» – це не новина. Тобто він будувався вже давно, і Україна в тому числі чинила опір, в тому числі винаймала лобістів, і Росія зі свого боку винаймала лобістів у Вашингтоні для того, щоб навпаки зробити все можливе, щоб «Північний потік-2» був реалізований. У мене таке питання. Скажіть, будь ласка, чи ми знову, скажімо так, не зробили свою домашню роботу і не підготувалися до того, що таке може статися? Ну, наприклад, зараз лунають заяви щодо того, що Україна могла модернізувати свою ГТС і передати її в управління чи продати європейським компаніям, чи збільшити видобуток газу. Але цієї домашньої роботи не було зроблено. Що ти можеш сказати людям, які роблять такі заяви? Насправді, дійсно, боротьба велася з 2015 року. Тоді було проголошено створення цього «Північного потоку».
І буквально одразу Україна включилася і почала координувати свої дії. Тоді ми координувалися з Нафтогазом, з Міністерством закордонних справ постійно. В нас була в парламенті така група, яка була присвячена винятково цій темі. Ми дуже багато спільно робили. Ми їздили в різні столиці, ми пояснювали і тим же європейцям, і американцям, чому це погано. До речі, хочу сказати про певний, ну не знаю, певну здобуток, перемогу, якщо хочете, та, як в нас зараз модно казати. Ми домоглися тоді накладення санкцій проти Північного потоку. Це конкретно була робота України. І тому будівництво Північного потоку затрималося на 1,5 року. І, на жаль, вже прихід президента Байдена відкрив нові можливості для продовження будівництва Північного потоку. Говорячи про домашню роботу, я цю історію переказую через те, що ще з 2015 року робота і розмова про те, що давайте створимо консорціум з європейськими компаніями, вона відбувалася. Але я вас можу запевнити, що були десятки зустрічей з якимись компаніями, переговори, розмови і так далі. Вже тоді Путін створив умови, тобто такі структуру легітимізованої корупції, я це називаю. Та? Яким чином? Яким чином взагалі ця труба будується? Це цікаво. «Газпром» взяв кредити не в банку, не на біржі десь, так? Він взяв кредити конкретно в європейських компаній. Тобто ті компанії, які беруть участь в Північному потоці, вони дали кредит «Газпрому», дали свої гроші. Чому вони це зробили? Тому що «Газпром» пообіцяв їм платити нереальні відсотки. Ті відсотки, які ці компанії б не заробили в будь-який інший спосіб. Оце я називаю легалізованою певною корупцією. І власне, ці компанії і могли б бути потенційними учасниками нашого консорціуму. Але на момент, коли ми приходили до них з цією розмовою, їхні гроші пішли вже в Північний потік. Їхні зобов'язання ресурсні, юридичні, особистісні і так далі. І тому це створило проблему задля того, щоб говорити про інші гроші, тому що таке модернізація ГТС? Це так само треба було виділити кілька мільярдів доларів. Треба було домовитися, що вони вкладають в наш шлях цього транзиту. Саме тому, по суті, можемо говорити, що в 2015 році, до речі, ще українська держава, дипломатія, наша робота на міжнародній арені, так, вона почалася бурхливо, так, але не можна сказати. Тобто, можна сказати, що Путін був набагато більш активний. Йому вдалося навіть якщо говорити про витрати на лобістів, вони не порівняно різні. Тобто, звичайно, у Росії було б набагато більше грошей для того, щоб винаймати найкращих лобістів, які просували це питання. Росія відома тим, що вони не наймають формально лобістів, хоча це теж вони роблять, а вони просто людям платять гроші, тобто вони займаються корупцією, так, європейських чиновників, це теж не секрет. Чому ти все ж таки вбачаєш, що саме 2021 року, саме в адміністрації Байдена, при адміністрації Байдена ця спільна заява була зроблена? Чому так? Американці нам пояснюють це, і це видно, якщо побути в Вашингтоні, то ти розумієш, що Вашингтон просто повністю зосереджений на темі Китаю. Якщо навіть подивитися на Раду національної безпеки, то той відділ, той департамент, який займається Китаєм, там найбільша кількість людей, найкращі люди, найбільше ресурсів, найбільше грошей, тобто все по Китаю. Більше того, навіть останнє комюніке саміту НАТО, який відбувся в червні, вперше в історії визнав, що Китай – це загроза для безпеки євроатлантичної спільноти. Ця заява і цей конкретно стейтмент туди був проштовхнутий завдяки зусиллям американської адміністрації. Таким чином, американці налаштовані на те, що їм потрібна співпраця Німеччини в протидії Китаю, і таким чином вони розрахували, що український інтерес в даному випадку – це той інтерес, з яким можна піти на певний компроміс. Вони ще додають аргумент, що труба була майже добудована на 95%, умовно кажучи. Вони вважали, що вони її не можуть зупинити, хоча я з цим не погоджуюсь, так само як американський конгрес, до речі, не погоджується з власною адміністрацією. Тому ми маємо такий результат. Але я тут хочу
ту заяву, яку зробив Вітренко в Вашингтоні, я хочу просто підкреслити одну тезу, що так, битва програна, але війна не програна. І в Україні досі залишаються інструменти і в політичному, і в юридичному полі, які ми зобов'язані використовувати в подальшій протидії. Можеш розказати, що це за інструменти? Я б хотіла нагадати нашим глядачам, що ви можете дзвонити, можете ставити питання, у вас є така унікальна можливість. Нагадаю, телефонний номер студії 067 634 61 30. Отже, спільна заява є. І, в принципі, як ти сказала, битва програна, але війна ще ні. На що може сподіватися Україна у такій геополітичній, насправді, війні між Росією, Німеччиною, між США? Тобто, насправді, ми точно пішка на тій шаховій дошці. По-перше, є такий процес, який називається сертифікація. Одна справа – добудувати цю трубу, інша справа – зробити так, щоб вона працювала. І ця труба потребує сертифікації різних рівнів. Так звану будівничу сертифікацію, по-перше, а потім сертифікацію, яка перетворить, дасть права, умовно кажучи, оператору транзиту цього газу, права здійснювати свою діяльність, так, у відповідності до європейського законодавства. Так от, американське законодавство досі, до речі, містить санкції щодо сертифікації будівництва. І за нашою інформацією, та компанія, яка здійснювала цю сертифікацію, вийшла з цього процесу в січні і не поверталася. Ми припускаємо, що Росія може якось махлювати і здійснювати певні дії щодо сертифікації, яких не видно зараз на радарах, так, тобто секретно якимось чином провадити. Але ми тут теж покладаємося на енергорегулятори Європейського Союзу, членів країн Європейського Союзу, які будуть приймати ці документи. Так? Ми будемо з ними так само ведемо діалог про належні стандарти цієї сертифікації. Це перше. Друге, є такий найбільш, я би сказала, обіцяючий напрямок роботи, який стосується відповідність цієї труби європейському так званому третьому енергопакету. В чому суть енергопакету? Складна тема, що не може компанія, яка видобуває газ, так само її транзитувати. Через те, що це створює природню монополію і, відповідно, зловживання. Тому Європейський Союз нещодавно ухвалив цілу низку правил і сказав, нам потрібна конкуренція, через це ми повинні точно подбати про те, щоб компанії видобутку транзиту були абсолютно різні компанії, і не формально, а насправді, так? І до кожної труби був би доступ третіх країн або третіх компаній, так? Оце два важливих таких правила. На сьогоднішній день ми бачимо, що Росія оскаржує ці правила, і вона робить все можливе для того, щоб на неї ці правила не розповсюджувалися. У нас є підозра, що німецький енергорегулятор якраз може надати, може погодитися з Газпромом. Але тут є Європейський Союз, який в обов'язковому порядку повинен погодитися з цим рішенням німецького енергорегулятора. І тут вже не сама Німеччина, а Європейський Союз, який складається з 27 країн, буде вирішувати. Але чи є у нас союзники у Євросоюзі з цього питання? Ти можеш трошки розказати, хто може в цей момент, у складний момент, стати на бік України і сказати, що ні, не буде монополії Газпрому на європейському енергетичному ринку? Якщо подивитися навіть на останні 4 резолюції Європейського парламенту, які були проголосовані з абсолютною більшістю голосів, там 350 проти 50, всі ці 4 резолюції виступають з категоричним несприйняттям Північного потоку і з закликом до Європейської комісії зупинити цей потік. Конкретно єврокомісар Кадрі Сімпсон, яка відповідає за енергетику, нещодавно вона мала зустріч з нашим міністром енергетики, де публічно сказала, що вона як комісар вважає, що це зло для Європи. Це якщо говорити про європейські структури, так? Якщо говорити про конкретні країни-члени Європейського Союзу, основний союзник наш буде Польща. Я поясню, чому. Тут такий важливий дуже момент в юридичній площині. Так, заяви польського МЗС, вони доволі жорсткі. Але я ще хочу сказати про таку юридичну частину справи. Буквально нещодавно, 15 липня, Польща остаточно виграла суд в Німеччині і в Газпрому щодо можливості Газпромом використання іншої труби, Північного потоку-1.
Ця суперечка тривала 3 роки. І Польща, вона так само, ця труба була в обхід Польщі, на що Польща сказала, звернулася до Європейського суду справедливості і заявила про те, що запуск цієї труби, він створює небезпеку для нашої країни. Він протирічить тим принципам, на які було створено Європейський Союз. І Німеччина, яка, ми розуміємо, найвпливовіша, напевно, країна, найбільш ресурсна країна, вона пояснювала в своїй аргументації, вона казала, насправді цей принцип солідарності, який закладений там десь в угоді про створення Європейського Союзу, ніде не пояснений, що це означає в сфері газу. От їхня була основна позиція. Але суд став на бік Польщі. І його аргументація теж надзвичайно показова. Я хочу сказати, вони сказали, слова, які містяться в угоді про створення Європейського Союзу, це не просто слова. Це принципи, які мають абсолютно визначальне значення в усіх сферах нашого життя. Саме тому суд став на бік Польщі. В даному випадку, чому я цьому присвячую час? Тому що ми вважаємо, що Північний потік-2 так само порушує принципи солідарності на газовому ринку, в газовій сфері, в Європейському Союзі, в Європі загалом. І ми точно будемо працювати далі з Польщею, Словаччиною, з Угорщиною, тобто ті країни, які теж відчувають ризики на собі цього Північного потоку-2, для того, щоб боротися за справедливість в судовому порядку. Ти вже говорила і порівнювала цю спільну заяву з Будапештським меморандумом. Особисто мені ця історія більше нагадує, напевно, 2011-2012 рік. Це Росія і це намагання Америки перезавантажити відносини із Російською Федерацією. Вона так і називалася – перезавантаження. Ця фактично ціла низка заходів, які Сполучені Штати вживали по відношенню до Росії. На той час цим процесом керував посол Пол Макфол, який працює зараз професором у Стенфордському університеті. І дуже багато експертів потім, звичайно, розповідали, що це перезавантаження фактично відкрило двері для окупації Криму, для початку війни на сході України, тому що не можна перезавантажувати відносини із країною, яка порушує міжнародний порядок. Зважаючи на те, що сталося тиждень тому, звичайно, ці ризики розуміють країни, які ти назвала. Я би хотіла тебе поміркувати, чим може закінчитися для Європи і у підсумку для світу, для Сполучених Штатів все ж таки історія, якщо Північний потік не тільки добудують, тобто він добудований фактично вже, але і він почне працювати. Саме для цих країн, для безпеки в цьому регіоні. Угу. Я, до речі, хочу згадати, ти згадала про перезавантаження, яке почала Сполучені Штати. Цікаво, що коли американці презентували цю політику тоді в Москві, їхнє посольство вирішило, англійською мовою перезавантаження звучить як reset. І американське посольство вирішило прикласти це російською мовою і вийти з такою табличкою, де це слово буде написано, і з красною кнопкою Хіларі Клінтон. Вони таким чином візуалізували цю історію. Але перекладачі не допрацювали, і замість перезагрузка вони не допереклали це слово і вийшло перегрузка. І дуже багато експертів згадують про символічність цієї перегрузки, тобто, що зрештою історія наперед знала, чим завершиться це перезавантаження. Перегрузка, яке, ми знаємо, і анексія, і окупація справді, з моєї точки зору, стало одним з цих наслідків. Якщо говорити сьогодні про наслідки для Європи загалом, то я хочу звернути вашу увагу, що мені здається, що енергетична політика Росії, вона як колись мовна політика в Радянському Союзі. Це спосіб поневолення і спосіб створення залежності інших країн від Кремля. Ми дивимося, що за останні 20 років фактично Росія дуже багато вклала мільярди доларів в створення нових труб і до Китаю, і до Європи, і Північний потік-1, і 2, і Турецький потік, і так далі. І все це спосіб зробити так, щоб спосіб утвердитися в цій монополії. Ця монополія дає можливість
продовжувати гібридну агресію, продовжувати і військові операції, тому що ми сьогодні говоримо навіть, що труба, яка проходить через Балтійське море, дає можливість Росії обстоювати позицію, що нам потрібно більше військової інфраструктури, наприклад, захищати цю трубу. Що це означає? Це означає, наприклад, збільшення мілітаризації того ж Балтійського моря росіянами. А ми вже бачимо, що вони роблять і в Чорному морі, і в Азовському морі, так? І які ми плоди пожинаємо від збільшення монополії Росії в цих сферах. Тому ми говоримо про те, що, і це наше було основне звернення до американців, і це, власне, тому, чому американці наклали ці санкції. Ми говоримо, головна причина не в тих грошах, які Україна отримує від транзиту. Основна причина нашої протидії Північному потоку – це безпека. Бо, нагадаємо, з того, що ми почали, якби Росія переслідувала винятково економічні цілі, Росії не знадобилося би закопувати додаткових 11 мільярдів доларів на дно Балтійського моря, щоб прокачувати той газ, який міг би йти через Україну. Скажи, будь ласка, ми зараз багато говоримо про те, що може робити Україна, і дуже багато сподівань, в тому числі на візит президента України до Сполучених Штатів Америки. Цей візит готувався, спочатку переносилася дата, спочатку називалася дата кінець липня, а потім перед Днем Незалежності у підсумку все ж таки президенти зустрічаються після Дня Незалежності 30 серпня. Які очікування і якою може бути повістка України, що Україна може запропонувати, так як Україна може на свій бік все ж таки перехопити людей, в тому числі твій керівник говорив про сенаторів, про конгресменів, які також підтримують чи не підтримують. Який план? Я погоджуюся повністю, що великі сподівання, і, на мою думку, це має бути позитивне перезавантаження відносин між Сполученими Штатами і Україною. Чому? Бо, насправді, коли був Трамп, це не були нормальні відносини, і ми розуміємо, що Трамп теж шантажував Україну багатьма інструментами. Потім були вибори в Сполучених Штатах, і це була перерва в нормальних відносинах. А потім була пандемія, коли нормально сторони не спілкувалися. І тому зараз той час, коли в усіх сферах стратегічних нам потрібен новий діалог. І тому величезні сподівання на цей візит. Що стосується конкретної позиції тепер по Північному потоку, по енергетиці, так, тому що я не можу коментувати все інше, очевидно. В нас є дуже прозора позиція. Ми говоримо, дивіться, це кризова ситуація, але вона нам дає можливість змінити взагалі правила співіснування і співжиття. В якому сенсі? «Газпром» з 2006 року, після помаранчевої революції і, до речі, після першої газової війни. Абсолютно. Так. І це, до речі, показує послідовність газової політики Росії. Зупинив транзит газу, наприклад, з того ж Туркменістану, з Центральної Азії. Це було винятково політичне рішення, спосіб придушення України, спосіб створення монополії. Ми говоримо, а давайте зробимо так, щоб цей газ, який є в Центральній Азії, міг бути через Україну транзитований до Європи. Європі це вигідно, так? Чому? Бо це диверсифікація газу. Це можливість іншої ціни, це інший постачальник, це інший шлях, це всім вигідно. Так само країни з Центральної Азії були б зацікавлені торгувати з Європейським Союзом. Друге, ми вважаємо, що в самій Росії є інші видобувачі газу, так? І ми пропонуємо, давайте не тільки «Газпром» буде транзитувати, але й інші компанії, які видобувають газ. Третє, ми говоримо, давайте запропонуємо європейським компаніям, які сьогодні купують газ на західному кордоні України, давайте, щоб вони купували на східному кордоні і безпосередньо укладали контракт з самим «Газпромом». Ми не проти, якщо всі ці обсяги газу, і навіть більше, ніж 40 мільярдів кубів, які потрібно Європі, потрібно Німеччині сьогодні, так? Напряму, будь ласка, контрактуйте «Газпрому», а ми, як дуже послідовний і передбачуваний партнер, зможемо забезпечити наш транзит. Для нас це теж фантастичні можливості, тому що це створює, до речі, конкуренцію в самій Україні, бо європейські постачальники зможуть продавати цей газ українським споживачам. Це системне рішення, насправді, яке створює чесні правила, тому що воно розбиває оцю монополію «Газпрому». Це рішення, щодо якого не може виникнути претензій чи критики, чи якогось, знаєте, підходу
підходу щодо того, що Україна намагається на свою сторону якісь додаткові гроші отримати, так, от ні в кого не може виникнути. І це наша основна переговорна позиція до американців, що давайте зробимо все можливе, ви взяли на себе зобов'язання в цій заяві, що ви будете цьому сприяти. Оце конкретний шлях того, як можна вирішити цю ситуацію. Але наскільки я знаю, є претензії з боку американських партнерів щодо зміни керівництва «Нафтогазу», яке відбулося навесні 2021 року, а щодо принципів зміни. Тобто був звільнений попередній керівник, і це було рішення Кабміну і в обхід наглядової ради. І наскільки я спілкувалася з американськими дипломатами, вони говорять, що це є неприпустимим, це є порушення принципів корпоративного управління, корпоративної реформи, яку в тому числі Сполучені Штати підтримували. Звичайно, це не є причиною для того, щоб зробити спільну заяву, але наскільки українська сторона дотримується якихось принципів та правил у відносинах із міжнародними партнерами, щоб, можливо, такі спірні ситуації не виникали? Ну, по-перше, я хочу сказати, що претензій в американців до керівництва нового немає. Були претензії якраз до способу призначення, до того, як Кабінет міністрів призначив. Так, вони кажуть, що в них немає насправді претензій, тобто вони не ділять, тобто їм подобається один керівник чи інший. У них все ж таки питання до способу, яким це було зроблено. Ну і тим більше ми вже двічі здійснили візити до Вашингтону, щоб порозумітися, щоб нейтралізувати той негатив, який є. Ми зустрічалися. Але, наскільки я розумію, все ж таки не вийшло порозумітися, тому що принципи є похитними, принципи, на жаль, були порушені. Ми, тим не менше, зустрічалися з усіма цими людьми в Вашингтоні і пояснювали свою позицію. Але я можу підтвердити, що розмова про корпоративне управління так чи інакше буде відбуватися далі. Так? І я думаю, що вона буде на порядку денного і в президента Зеленського. Проблема в тому, насправді, щоб самі американці визнавали, що в нас були серйозні проблеми з корпоративним управлінням. Так? Чому? Тому що попри наглядові ради призначені, а деякі, до речі, були не обрані, як, наприклад, наглядова рада в «Нафтогазі», вона ж не була обрана за конкурсом, вона була призначена, це були політичні призначення, що так само порушує принципи ОСР, так, про які говорять американці. Але мій ключова позиція така, що попри наглядові ради в наших державних підприємствах в нас залишалося дуже багато корупції, так? У нас залишалося багато інтересів олігархів, які не були поборені. У нас залишалося неприбутковість і так далі. Тобто дуже багато проблем не було вирішено. І мені здається, що от з моменту 2015 року заснування цієї корпоративної реформи, вона вимагала переосмислення, вдосконалення і чесного визнання тих проблем, які існують. І мені здається, на ці проблеми дуже часто закривали очі наші міжнародні партнери, тому що так було, не знаю, легше, напевно. Але сьогодні є прогрес. Було вироблено спільний закон, який сьогодні проголосований в першому читанні, і всі міжнародники погодилися з цим законом, що це той спосіб вирішення проблем, які існують. Це перше. Друге, почав працювати номінаційний комітет, нарешті, з міжнародним представництвом, який призначає членів наглядових рад в різні державні компанії, які потребують цих наглядових рад і, відповідно, цього корпоративного управління. Повертаючись до питання вже, чи дотримується Україна правил, так, от важливий момент. В даному випадку дуже важливо нагадати, що ми з 2015 року провели абсолютно колосальні і дуже радикальні зміни саме в енергетичній сфері. Ми створили енергетичний ринок, ми ухвалили цілу низку законодавства, ми повністю імплементували так званий третій енергетичний пакет в українське законодавство. Аж до того анбандлінгу, про якого я говорила, да? Коли видобувач газу не може бути транзитером, в тому числі з цим складним рішенням, яке відбувалося в Україні. Тому ми якраз є зразковим виконавцем європейського закону. І сьогодні ми знаходимося в позиції, коли ми кажемо: німці, це ваші закони європейські, і ви повинні їх так само виконувати. Тому, до речі, я вітаю той крок, який зробив міністр закордонних справ Дмитро Кулеба, коли він сказав після цієї заяви, що ми вимагаємо офіційних консультацій у відповідності до угоди про асоціацію 274 статті, так, яка чітко зазначає, що обидві сторони повинні зважати на наявні існуючі інфраструктури в газовій сфері і використовувати їх в інтересах, спільних інтересах. Я от хочу нагадати, що ця угода про асоціацію – це не одностороння
документ. Так, це не зобов'язання лише України. Цей документ був ратифікований українським парламентом, але також європейським і парламентами усіх 27 членів цих країн. Тому Україна дуже мудро скористалася цією статтею для того, щоб в тому числі говорити зараз з Європейським Союзом, офіційно почати переговори щодо можливості вирішення цієї ситуації. Ми фактично вже завершуємо наш ефір, і у мене наостанок таке запитання. Так. Наскільки я розумію, тобто це не наскільки я розумію, а ти прийшла працювати до «Нафтогазу» буквально десь 1,5 місяці тому. Так. Якраз як людина, щоб займалася виключно одним із питань, одним із напрямків «Північний потік-2». Ну і фактично через місяць стається така криза, коли все вирішено. Що особисто для тебе буде такою найбільшою поразкою в цій ситуації, коли все ж таки «Північний потік» буде побудовано? Чи наскільки твої дії зможуть його зупинити, і наскільки ти відчуваєш сили, що Україна зараз може це зробити? Ну, я відчуваю сили через те, що я бачу, що вся влада сфокусована зараз на спільну протидію цьому потоку. І президент, і МЗС, і Міністерство енергетики, і парламентарі нещодавно, от минулого тижня була величезна делегація. І це дуже добре, бо я пам'ятаю, у 2019 році в якийсь момент була зовсім інша ситуація, коли міністерства не знали, не хотіли, влада не зовсім була поінформована чи розуміла ризики там і так далі. Тому мені здається, що це сьогодні принаймні та ситуація, коли вся влада мобілізована і точно протидіє, і точно робиться в інтересах країни, та? І не збирається продавати цей інтерес ані росіянам, ані американцям, ані комусь іншому. Чи можемо ми щось зробити? Ну, я повторюся, я вважаю, що так, і це шлях і з Європейським Союзом працювати потрібно, і з Німеччиною, зокрема, і в юридичному порядку з нашими партнерами Польщею, конкретно в судовому порядку, і з американським конгресом, так? Тому що поки що президент Байден не переконав свій власний парламент щодо того, що це хороша заява і хороший крок на те, щоб дати зелене світло Північному потоку. Ще одна важлива тема для України, яка лунає останнім часом, це безумовно підготовка до Кримської платформи, оскільки ми знаходимося все ж таки на каналі АТР, який в тому числі показують в окупованому Криму. Зважаючи на те, що все ж таки на саміт Кримської платформи приїде 28 країн. Ти вважаєш це хороший результат? Я знаю, що велика кількість людей не зможе приїхати, велика кількість лідерів також відмовляється через тиск Росією. Наскільки ця платформа зможе стати у підсумку ефективним інструментом, зважаючи на те, що лише 28 країн чи міжнародних організацій цього року будуть представлені на ній? Я дуже люблю ваш канал, тому що для мене це такий символ того, що не здаватися і працювати в будь-яких умовах. Тому величезна вам повага і вдячність за те, що ви продовжуєте працювати. Що стосується Кримської платформи, я вважаю, що це геніальна ідея розпочати її, бо це створює таку асиметричну протидію російській політиці забування того, що Крим український. Саме тому вони так протидіють, і вони настільки незадоволені, настільки нещасливі щодо того, що Україна просуває цю політику. Чи хороший результат? Це там 28, 29? 28 країн, там ж 28 країн, да. Я вважаю, що це дуже хороший результат. Я точно знаю, що про Кримську платформу говорять абсолютно всі уряди принципових наших союзників знають про неї, долучаються, допомагають, включаються, координують і так далі. Тому для нас завдання – це щоб ця Кримська платформа не просто відбулася, а щоб вона стала системним майданчиком роботи і таким постійно діючим, я б сказала. От це для нас головне завдання. Наскільки тобі здається, це завдання є реалістичним? Тому що у нас нема виходу, я б так сказала. Наше завдання зробити так, щоб про Крим говорили, і щоб це питання було високо на порядку денному в міжнародних переговорах найсильніших країн цього світу. Зважаючи, наприклад, на те, що Джо Байден не приїде на Кримську платформу і не буде високого представниця, буде міністр транспорту, це також один із сигналів з боку Сполучених Штатів, що питання України зараз для адміністрації Байдена є другорядним.
Ну, я думаю, що насамперед було чітко домовлено, що буде візит Зеленського до Сполучених Штатів в першу чергу, а не візит Сполучених Штатів до України. Так, це була логіка, яка була домовлена, і я вважаю, що для нас це набагато вигідніше, щоб український президент полетів в першу чергу в Вашингтон. Що стосується, тому я говорю про те, що він не міг прилетіти на Кримську платформу. Що стосується, наприклад, віце-президентки, то не секрет, що вона просто не займається зовнішньою політикою. Це не її сильна сторона, не її просто мандат, так? Тому ми не будемо мати її. Ось. Тому я не вважаю, що це, знаєте, такий, умовно кажучи, програш чи слабка сторона того, що ми не будемо мати високе представництво. Міністр – це хороше представництво на Кримській платформі. Головне буде залежати потім після тиждень по тому, після Кримської платформи, про що Зеленський зможе домовитися з президентом Байденом уже в Вашингтоні. Ну, будемо дивитися. Насправді це дуже цікавий період у міжнародній політиці, в українській політиці, тому що зустріч Кримської платформи відбудеться напередодні Дня Незалежності, зустріч Зеленського після Дня Незалежності. Потім також багато сподівань української сторони щодо роковин трагедії Бабин Яр, і також очікується високе представництво. І я насправді дуже сподіваюся, що все ж таки українській стороні вдасться відстоювати свої позиції, повертати якісь бали, які були втрачені. Тому що дійсно Україна виходить з повістки, і навіть якісь кубінські питання зараз цікавлять адміністрацію Байдена більше, ніж український Донбас чи окупований Крим, на жаль. І тим більше ця історія із Північним потоком, на жаль, мені здається, усіх вразила, і вразила в тому числі наших сусідів, я маю на увазі Польщу, Словаччину, про те, що ти сьогодні говорила. І це насправді з одного боку криза, а з іншого боку можливості для України, тому що, як ти вже сказала, що Україна є можливість стати суб'єктом нарешті міжнародної політики, з яким можливо нам вдасться добитися того, щоб з нами врешті-решт зможуть рахуватися, і це дуже важливий крок. Я дуже дякую тобі за цей ефір. Я сподіваюся, що найближчим часом ми почуємо більш позитивні новини, тому що ти напередодні мені сказала, коли перед тим, як ми готувалися до ефіру, що особисто для тебе це було такою однією з причин депресії. Я думаю, що не тільки для тебе, тому що дійсно міжнародна підтримка України, вона є дуже важливою, але для цього варто також позабуватися, напевно, цієї позиції жертви, яку, на жаль, і попереднє керівництво, і ми з 2014 року іноді використовували. І тепер потрібно все ж таки здобувати позицію такого партнера, з яким рахуються і якого цінують. Дякую нашим глядачам, дякую Світлані за цей ефір, і будемо чекати на більш хороші і більш позитивні новини вже найближчим часом. До побачення.